Харчова алергія у домашніх тварин. Як розпізнати та що робити? Постійний свербіж, сильні розчухування, запалення шкіри та посилена втрата шерсті у домашнього улюбленця можуть свідчити про наявність алергії. Вона може бути викликана паразитами, блохи, дерматофіти, пилком, пилом та ендокринними захворюваннями. Також подразником може виступати цвіль, лупа, пір'я, тканини, ветеринарні препарати та навіть побутова хімія. На жаль, кількість тварин, що страждають від алергії, поступово зростає. За останній час питома вага алергічних реакцій, що пов'язані з середовищем проживання та утримання улюбленця, збільшилася на 30,7% у собак і на 11,5% у котів. Діагностика алергії у тварин стрімко розвивається в наші дні. Незважаючи на те, що встановлення діагнозу займає деякий час, в багатьох випадках після визначення патогену та знаючи причину алергії, можна мінімізувати її вплив на самопочуття тварини. Пошук алергену за харчової алергії потребує постійної уваги, часу і дисциплінованості. Після розпізнавання патогену важливо замінити раціон тварини на корм, що не містить подразник. Про те, як виявити алергію у котів і собак та що робити з цим далі, розповідають фахівці та кандидати ветеринарних наук. Виникнення і прояви. Білок є важливою складовою збалансованого раціону домашньої тварини, адже він є основним будівельним матеріалом організму. Проте, якщо деякі білки імунна система розпізнає як патогенні, тобто починає з ними боротися, проявляється алергія. Частіше за все, її ознаки спостерігаються у вигляді свербіння, яке може супроводжуватися розчухуванням шкіри навіть до ран. Для котів більш характерне вилизування та чухання, що може навіть спричинити місцеве облесіння. Для собак – розчухування і покусування в місці, де відчувається свербіж. А також впливу на систему травлення у вигляді хронічних розладів шлунково-кишкового тракту, а саме діареї та блювоти. Взагалі, алергічну реакцію може викликати будь-який білок рослинного або тваринного походження. Однак найчастіше алергенними для собак і котів бувають яловичина і молочна продукція. Зауважу, що харчова алергія проявляється не одразу. Часто власники тварин пов'язують діарею, розчухування і випадіння шерсті з нещодавніми змінами в раціоні тварини. Проте алергія може розвиватися поступово і проявить себе лише через місяці або навіть роки. Визначення алергену. Якщо ви помітили дерматологічні проблеми у тварини – рани, висипання, випадіння шерсті, запалення шкіри коло вуха – передусім варто звернутися до ветеринарного лікаря. Спочатку спеціаліст перевірить, чи подібні реакції не викликані блохами або інфекційними захворюваннями. Якщо після проведених аналізів причина розчухувань і подразнень не виявлена, проводиться тест на харчову алергію. Для цього раціон кота або собаки замінюється на діагностичну елімінаційну дієту. Це корм, що містить маленькі білки, які зі свого боку мінімізують прояви алергії. Мінімальний термін дотримання елімінаційної дієти – 8 тижнів. В цей час усі члени родини мають серйозно ставитися до її дотримання. Варто виключити з раціону тварини всі ласощі та залишки їжі зі столу. Необхідно також попереджати гостей про обмеження в харчуванні тварини, щоб вони ненавмисне не почастували її забороненою їжею. Якщо після елімінаційної дієти алергічні симптоми зникають, проводиться так звана провокаційна проба. Для цього до раціону тварини повертається старий корм. Повторне виникнення алергічних реакцій підтвердить діагноз харчова алергія і дозволить точно визначити алерген. В іншому разі проводиться провокаційна проба з застосуванням іншого корму. Дегельмінтизація. В разі, якщо тварину треба обробити від глистів під час проведення елімінаційної дієти, необхідно звернутися до ветеринара.
Лікар проконсультує щодо можливості проведення дегельмінтизації, чи можна процедуру взагалі проводити, і якщо так, який препарат для цього варто використовувати. Важливо не обробляти тварину самостійно, без консультації спеціаліста, адже таке лікування може звести нанівець усі зусилля з виявлення харчового алергену. Деякі препарати містять смако-ароматичні добавки, на які у тварини може підозрюватися алергія. Як результат, це унеможливить встановлення правильного діагнозу. Переваги елімінаційної дієти. Як елімінаційна дієта зазвичай призначається високоякісний корм, який містить все необхідне для щоденного споживання – білки, вуглеводи, вітаміни і мінерали, необхідні для здорової тварини. У деяких випадках він призначається домашньому улюбленцеві протягом усього його життя. Крім того, у тварин, що страждають на алергію, елімінаційна дієта враховує дві поширені чутливості – зі шкірою і з травленням. Такий раціон містить високоперетравні білки, 90% з яких засвоюються, а також відповідний баланс клітковини. Все це потрібно для підтримки оптимального травлення. Окрім того, раціон містить комплекс вітамінів групи В, омега-3 та омега-6 жирні кислоти, що позитивно впливають на стан травмованої до цього шкіри. Елімінаційна дієта – це незамінний інструмент в руках ветеринарного лікаря, покликаний допомогти у визначенні причин алергії. Правильно підібрати таку дієту допоможе спеціаліст. Водночас важливу роль у цьому процесі відіграє також власник тварини, адже саме від його дисципліни залежить добробут улюбленця. Любі друзі, чи доводилося вам зіткнутися з харчовими алергіями у домашніх тварин? І як ви з цим впоралися? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.